Такі дороги і до війни були проблемною темою. В останні роки в їх ремонт і розбудову вкладали мільярди. Сьогодні ж мільярдами вимірюється сума збитків, нанесених дорожній інфраструктурі. Як ремонтувати? Скільки нам це стане? Про це ми поговоримо із першим заступником голови «Укравтодору» Андрієм Івком. Пане Андрію, я вітаю вас. Добрий ранок. Скажіть, скільки кілометрів доріг станом на зараз пошкоджені внаслідок війни? Сьогодні ми можемо констатувати, що 25 тисяч кілометрів доріг пошкоджено на сьогодні. Але це дороги, ті, які знаходяться на нашій території, не окупованої. Коли ми звільнимо ті міста, ту територію окуповану, то буде там ще якась кількість доріг. І ми поки що не знаємо, яка кількість там буде ще. А 25 тисяч кілометрів – це яка частка від загальної протяжності? Одна восьма? Це дороги і державного значення, це дороги і місцевого значення, це дороги і комунального значення. Ми підраховували там до 20% всіх доріг, десь так, основних напрямків. В яку суму ви оцінюєте ремонт цих 20% доріг? Ще хочу зазначити, що крім того, що там 25 кілометрів доріг пошкоджено, в нас дуже багато мостів, шляхопроводів зруйнованих. І це на сьогодні складає 309 штучних споруд. Всього загалом по цим інфраструктурним руйнуванням ми порахували, це близько 950 мільярдів гривень. На сьогодні це на території, яка не окупована. У вас є розуміння, де можна взяти хоча б частину таких грошей? Чи ми будемо сподіватися на міжнародну підтримку в першу чергу? Звичайно, дивіться, це дуже великі кошти. І на сьогодні сказати, що десь ми їх візьмемо, поки ми не знаємо. Але ми зараз фінансуємося за рахунок експлуатаційного утримання дорожнього фонду залишків і деяких резервних фондів. Щодо де брати кошти, є розуміння, що треба брати кошти заморожених активів Росії, агресора, і їх вкладати в інфраструктуру, їх вкладати в відновлення всієї країни і доріг, мостів також. Якщо ми кажемо за час, скільки часу потрібно за який час ми можемо це зробити, то основні напрямки, такі основні інфраструктурні об'єкти ми можемо зробити рік-півтора роки. А якщо ми кажемо за всю інфраструктуру, то це близько 4 років ми можемо відновити всі напрямки. Але це йдеться про ті напрямки, які зараз знаходяться під контролем українського уряду, чи тимчасово окуповані території теж ви враховуєте? Ні, це поки що йдеться напрямки і дороги, і штучні споруди на територіях, які контролює Україна. Але коли будемо звільняти, це питання лише часу, я вважаю. Тому, коли будемо звільняти, будемо розраховувати, скільки ще потрібно часу і коштів. Які зараз першочергові завдання «Укравтодору»? Чим ви займаєтеся кожного дня? Ну, скажімо так, є два напрямки, і вони один тактичний, умовно кажучи, один стратегічний. Тактичний, ми виконуємо ці роботи, які сьогодні потрібні людям і ЗСУ, Збройним силам України, і постійно координуємося. Що я маю на увазі? Це дороги життя, так звані, це дороги, які з'єднують міста з обласними центрами, з великими містами або великі міста. Наприклад, місто Чернігів був роз'єднаний взагалі, як такий острів, їхати люди. Все це, щоб відбувалося, ми максимально швидко відновлюємо сполучення. Це, наприклад,
ми робили Ірпінський міст, об'їзд через річку Ірпінь за тиждень. Так, і, наприклад, дорога М-06 Київ-Чоп зробили об'їзд в місті Стоянці, там зруйнований міст, за 2 тижні. Тобто від тижня до 2 тижнів тривають роботи по відновленню сполучення, по тимчасовим штучним спорудам. А потім вже приступаємо до основних і будемо відбудовувати. Зрозуміло. Тобто роботи у вас дійсно ще на роки і роки вперед. Дякую дуже за те, що знайшли час до нас долучитися. Андрій Євко, перший заступник голови «Укравтодору», став учасником марафону «Єдині новини», який триває, і ми продовжуємо.